пані та панове. Моя гостя має досвід чималий письменницький, а ще вона науковець, критик, журналіст. Наталя Дев'ятко. Я дуже люблю мандрувати і я люблю створювати світи. Для того, щоб хтось міг повандрувати ними, бо кожна книга – це спосіб подорожувати. Це мандрівка, так. Можу сказати, що коли так я починала, то мені казали, що так, як ти пишеш, ніхто не читатиме і ніхто не видасть. І це взагалі нікому не потрібно, бо хочеш писати українською – пиши або на історичну тему, або пиши про мавок, русалок, чугайстрів. Я не хочу писати про них. Вся література, так чи інакше, вона має якісь підтексти, навіть якщо там вони не закладалися. Читач став більш вимогливим до видання, і це мені дуже подобається. Субота, 7 жовтня, 11 година, 9 канал.